Ми вміємо і любимо економити. Та чи завжди це доречно? Про це є українське народне прислів'я «Дешева риба – погана юшка». Та чи знають його миколаївці? Будемо перевіряти. Доповніть прислів'я «Дешева риба». Я не знаю, чесно. Дешева риба? Чи це з юшки связано? Щоб не погане слово «юшка», погана юшка. Дешева риба? Погана юшка. Правильно. Ви що, відчуваєте, що вже є досвід? Одне діло – це скумбрія, друге діло – це тюлька. Дешева риба? Погана юшка. А, навіть хором. Дешева юшка, хто як хоче, так каже. А чого? Що означає? Ну як означає? Поганий товар, то буде й поганий наслідок після нього. Ну, що не все, що дешево, може бути хорошим. Ну, дешевую рибу купиш, невкусна їда вийде. Що означає? Означає те, що не потрібно економити на мелочах, мабуть, так.